вас. Ви дивитесь програму «Мікрофон на вулиці». Сьогодні хочу запитати вас, чим запам'ятається вам 2013 рік? Чи був вдалим? Чого очікуєте від 2014-го? І чого побажаєте собі та іншим? Ну, звичайно, остання подія, яка для нас всіх цікавить, це Майдан, Євромайдан. Якщо ми знаходимося на заході України, це безпосередньо ми підтримуємо в будь-якому випадку Майдан, тому що ми близько до Європи і всі хочемо, щоб в нас життя покращилось, рівень життя. 2013 рік нам запам'ятається добрими успіхами в спорті. Так як ми спортсмени, так нам запам'ятається досягненнями України в спорті. Певно, що Євромайданом. Це саме найбільша подія, яка відбулася в нашій країні. Майданом, підняттям цін, ціни ростуть, пенсія не повишається. Якщо повишається, то на мінімалку, на 8 гривень, на 10 гривень. Революцією в Києві. Неудачами. А чому? Поганий рік був. А чим він для вас був такий поганий? Не знаю. Особливо такого нічого не сталося в мене. Майданом? Можу запам'ятати. Пішов на пенсію. 2013 рік запам'ятався нам, ну, було багато вражень. Враховуючи те, що я школяр, у мене були незабутні літні канікули і багато інших вражень. Ну, я знаю, чим. Навіть тяжко сказати. Нічого особливого такого не було. Ой, я вам навіть не можу сказати. Дуже важко для нас і для дітей наших. Трудно. 2013 рік ми запам'ятаємо перш за все Майданом, напевно, тому що це найбільш знакова подія для нашої держави. Це з таких політичних подій. З особистих подій це перший рік моєї дитинки, це одна сумна подія у житті нашої родини, ну і буденне життя нашого колективу. А Бог, я знаю, це таке, не можу сказати. Що в нас відбулося те, що відбулося. Майдан у нас, надія на краще. На майбутнє, на все добре. Чим запам'ятається? Запам'ятається мені тим, що на вулиці вийшли студенти, почали боротьбу за вільну незалежну Україну, за Україну європейську. Оце мені подобалося і це мені запам'ятається на довгі роки. Ну, страйками, що ми переходимо в Євро, що ми стаємо країною Євросоюзу. Ну, як вам сказати, все, що робиться, все йде на краще. Ми надіємося, що ми будемо жити в країні, яка буде, ми будемо мати доступ до всього, ми будемо володіти країною, не наш бандитизм, який є. Ну, я хочу сказати, що добре би було якнайкраще, то не, щось не видно, що воно найкраще є. А вже будемо в році коня вже будемо видіти, чи воно буде краще, чи буде гірше. Надіюся на краще. Одночасно було і добре, одночасно і був поганий. Тобто ці останні дні, цей місяць, що за євро, дуже погано. Так не знаю, наші владі все гроші то не стає, то малі прибутки. Ну, Майдан однозначно. Це саме головне, що є. Ну, в принципі, дитина на роботу стала, закінчила академію. Ну, не знаю такого, щоб вроді всі живі, здорові, не знаю. Ну, ясно, що негативу теж є багато, що є. Ну, негативу не буду казати. У 2014 році бажаємо вам того, що бажаємо і собі. Повірте, поганого собі ми не побажаємо. Саме основне, щоб всі були здорові, живі, це саме основне. Ну і щоб більше, щоб відбулися зміни в країні, позитивні зміни. Хочеться вірити, бо молодь у нас дуже гарна, розумна, успішна, я думаю, що влада задумається над цим і повернеться обличчям до людей, до молоді. На 2014 рік нас побажання, щоб наше правительство більше уваги виділяло дітям, а також, так як я спортсмен, на розвиття спорту і всій країні. Здоров'я всім бажаємо, успіху, ну і натхнення в цій житті. Надіємося на краще. Здоров'я, щастя, всього найкращого. Дітям майбутнього, щасливого. Здоров'я основне. Основне – здоров'я. Успіху і щастя, і здоров'я. Як каже наш прем'єр-міністр, міністр на покращення. Як найкраще, як щоб всі наші українці жили добре, все в них було у злагоді, в любові, в коханні. Всього найкращого. Ну, кращого життя, кращого як
Ну і щоб ми пішли у Європу. Здоров'я, більше нічого мені не треба. Жду онука, що має родитися. А так, аби всі були живі і здорові. В 2014-му насамперед я хочу, щоб у всіх людей було здоров'я, щастя, а економічні проблеми вже відходять на другий план, тому що саме головне – це щастя і здоров'я. Щастя, здоров'я, успіхів, аби краще люди жили в Рекі, хоч в цьому разі. Всього вдалого. Всі діти, і ми, і весь український народ, щоб жили всім достатку. В новому році я бажаю, щоб Україна була вільною, незалежною, так? І щоб вона була, вона є Європа, і щоб вона була європейською державою. Щоб не було тої банди, щоб люди жили щасливо, багато, і добробуті були. І веселі були, так як сьогодні. Політичної стабільності, фінансової стабільності, кохання, здоров'я і, напевно, впевненості в завтрашньому дню, що ми вірили в те, що, можливо, наша держава Україна все-таки стане на європейський шлях і почне жити по-європейськи. Перше за все, щоб було здоров'я в людини і якнайбільше грошей, щоб можна заробити. А то щось у нас час щось слабо заробити багато грошей. Простому народові мало. Великої любові, щоб всі любили одне одного. Якщо в нас буде любов, у нас буде все. Здоровічка, багато здоровічка, щастя і всього найкращого. На 14-й рік, ну перше це здоров'я всім, щастя. Ну і щоб ми добились того, що ми хочемо. Бажаю всього найкращого нашому народу, нашому витримки народу, який так мужньо стоїть за це. І всім-всім людям з Новим роком, з різдвяними святами, всього-всього вам найкращого. Найперше – здоров'я. Якщо буде здоров'я, буде все. А якщо не буде здоров'я, то вже за гроші його не купиш. Колектив програми «Мікрофон на вулиці» вітає вас з новим 2014 роком. Бажаємо, хай несе вам Новий рік лише достаток на поріг. Щоб добро в житті велося, все умріяне, збулося. Обов'язково побачимось наступного разу.